Всім привіт, друзі! Ви на каналі Настя Стар. Сьогодні святвечір, і я хотіла вам зробити приємне, заіграти всім відому пісню Jingle Bells на українському перекладі «Дзвоники дзвонять». Будь ласка, прошу не критикувати мене, якщо я помилюсь, тому що осваювати укулеле я почала недавно, з 19 грудня, бо мені її подарували на День Святого Миколая. Ось вона так виглядає, і я буду починати. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео. А я починаю. На цьому все. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!